Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні 20 листопада і сьогодні випав перший сніг. Подивіться. Барбарис Тунберга. Мій фонтанчик зовсім став фонтаном. Як завжди, які б набиті і підстрижені не були туї, вони завжди отак під снігом розвалюються. Ялинки гарні. Ой, прям як Новий рік. Ми накрили троянди. Тепличка стоїть нормально. Нічого не впало. Так, отакий у нас садочок. Ще листя на деревах, бачите? Слива з листям. Отак. Дуже гарно. Приїхали, трошки попрацюємо, повідкидаємо сніг. Так. А дивіться на мої ківі, актінідію. Бачите? Ще залишились ягоди. Такі кущі не вспіли обрізати, листя не попадало. Ой, ну нічого, ще буде тепло, ще трошки попрацюємо. Цибуля вийшла зимова. Red Baron ми садили і радар. Дивіться на снігу, як воно. Кошмар. Не знаю, що з нею буде, але як буде, то буде. Ну, от і все. Коротко і ясно. Всім дякую за те, що дивитесь мене. Всім миру, добра. Всім пока.